Вітаю вас в ефірі Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. У Підволочиському районі правоохоронці викрили підпільний цех із виробництва м'ясних виробів. На Тернопільщині збільшується кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. У Тернополі представили 20-21 томи літопису УПА. До них увійшли унікальні слідчі матеріали Служби безпеки ОУН. 5 лютого – День податкової міліції. Це структура, яка викриває резонансні факти, що стосуються ухилення сплати податків. Україна вже 2 роки реформує медицину. У пілотних регіонах Дніпропетровській, Донецькій, Вінницькій областях та у Києві за минулий рік було створено 179 амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Це відразу позначилось на збільшенні звернень, зниженні кількості марних викликів швидкої та тяжких випадків через несвоєчасну медичну допомогу. Набутий у пілотних регіонах досвід Міністерства охорони здоров'я планує вже з 2013-го поширювати рештою країни. Проте, як ще реформуватимуть медицину найближчим часом – далі у сюжеті. Реформа медицини передбачає кількарівневу допомогу. Перший рівень має охопити 100% населення України. Передбачається, що усі звернення надходимуть до первинної ланки – амбулаторії чи сімейного лікаря. Далі, в разі потреби, лікар хворого спрямовує до стаціонарів, спеціалізованих центрів чи інститутів. Наразі хворі звертаються за медичною допомогою хаотично. Крім того, через брак професійних консультацій з лікарем, українці все частіше лікують себе самі, встановлюють діагнози та призначають пігулки, які у багатьох випадках є непотрібними або навіть шкідливими. До лікарів звертаються в основному тоді, коли хвороба безнадійно прогресує. У нас реклама заміщує поради лікаря, фармацевта, акушерку, ну і загалом медичного представника, який би міг надати пораду. Самолікування виливається в жахливі форми і цифри. Цифра така. З 20 мільярдів гривень, на які сьогодні придбаються препарати, і за рахунок людей, і за рахунок організацій, і за рахунок державного і місцевого бюджетів, тільки 4 мільярди витрачаються на ті хвороби, які формують клас хвороб основних 20 в переліку захворювань українця. Це зрозуміло, що люди купують те, що не впливає на основні захворювання. Збільшення кількості амбулаторій та фельдшерських пунктів якраз має допомогти українцям вчасно звертатись по професійну допомогу лікарів. На 2013-й заплановано відкриття ще 500 первинних центрів медико-санітарної допомоги вже у непілотних регіонах. Саме тут, а не у аптеці чи по телевізору, людина має отримати першу консультацію і прогноз хвороби. Профілактичні звернення, за словами фахівців, можуть попередити найважчі недуги. Якщо йти тільки тим шляхом, що нарощувати видатки на лікування, операційні втручання, купівлю устаткування, ми не зможемо ніколи досягти того, щоб вся потреба була закрита. Жодна країна світу такі вимоги по охороні здоров'я не може фінансувати 100%. Я сказала, що треба повертатися в бік профілактики. Людина мусить звертатися своєчасно для того, щоб отримати пораду, діагноз і упередити такі захворювання. Медичні реформи – одні з найдорожчих для бюджету, тому й просуваються не так швидко. Тому Міністерство охорони здоров'я готує внести вже у цьому році до парламенту закон «Здоров'я 2012. Український вимір». Він має забезпечити стабільне фінансування, а відтак і реформу медицини на найближчі роки. До новин краю. 5 лютого – День податкової міліції. Підрозділ розпочав діяти ще 1996 року у складі Державної податкової адміністрації. 5 лютого – День податкової міліції. Підрозділ розпочав діяти ще з 1996 року у складі Державної податкової адміністрації. Їх основу встановили співробітники підрозділу по боротьбі з кримінальним приховуванням прибутків від оподаткування, які існували у системі Міністерства внутрішніх справ України.
Однак, остаточне врегулювання діяльності податкової міліції як правоохоронного органу, визначення її завдань, повноважень та прав завершилося лише на початку 1998 року. Результатом цього стало прийняття 5 лютого 1998 року відповідних змін та доповнень до Закону України про державну податкову службу. Податкова міліція змінилася за 15 років. Зокрема, віддалилася від платників податків малого та середнього бізнесу. 15 років назад кримінальне покарання наступило за несплату 1700 гривень. На даний час ця сума зросла більш як у 330 разів і станом на 1 січня 2013 року вже становить 573,5 тисяч гривень. Податкова міліція викриває резонансні факти, що стосуються ухилення сплати податків. Завершено розслідування кримінальної справи стосовно організаторів злочинного угруповання, яке надавало послуги по конвертації грошових коштів. До його складу входили директор, головний бухгалтер та майстер із одного із приватних підприємств міста Тернополя, а також керівник одного із львівських підприємств, яким пред'явлені обвинувачення у скоєнні злочинів, пов'язаних із ухиленням сплати податків та пособництві в ухиленні сплати податків, розкрадання коштів в особливо великих розмірів на суму понад 7 мільйонів гривень. За останній рік завершили розслідування та направили до суду 6 кримінальних справ стосовно службових осіб, які ухилялися від сплати податків внаслідок відображення в обліку неіснуючих операцій. Направлено до суду кримінальну справу по обвинуваченню директора одного з цукрових заводів, по обвинуваченню в умисному ухиленні сплати податків особливо великих розмірів. У ході досудового слідства встановлено, що ним реалізовано близько 5 тисяч тонн цукру, піску без нарахування та сплати до бюджету належних податків. Крім цього, укладені договори підряду з будівельною компанією на проведення ремонтних робіт. Однак встановлено, що вказана будівельна компанія має ознаки ефективності і жодних будівельних робіт не проводила. В результаті таких протизаконних дій до бюджету не сплачено було 8,3 мільйона гривень податків. Крім цього, порушили 8 кримінальних справ стосовно службових осіб, переможців тендерних процедур, через які постачали товарно-матеріальні цінності і виконували роботи за бюджетні кошти. Виявлено та зруйновано схему розкрадання коштів місцевих бюджетів, виділених на закупівлю вугілля для закладів освіти. Порушені дві кримінальні справи. Сума привласнених бюджетних коштів становить 850 тисяч гривень. У даний час триває досудове розслідування за статтею 191 та 209 Кримінального кодексу України стосовно керівника одного із підприємств Хмельницької області, яким у 2011 році за результатами проведеного тендеру укладено з відділом освіти Борщівської райдержадміністрації договорів про закупівлю вугілля кам'яного. Це заклади освіти, які розташовані на території Борщівського району, яким Борщівська райдержадміністрація, ну, відповідно, поставляла опалення, ну, паливо, вугілля. У слідчих підрозділах податкової міліції працюють професіонали найвищого рівня, зазначив підполковник податкової міліції Юрій Андрійчук. Адже сфера оподаткування вимагає глибоких знань, але ті, хто не бажає сплачувати податки, теж вдосконалюють методи ухилення. В схемах ухилення від оподаткування злочинці використовують фіктивні фірми, яких може бути в ланцюгу постачання товарів до кількох десятків. Їх банківські рахунки, можливості інтернету, електронних платежів, офшорні підприємства, новітні досягнення науки і техніки. Нерідко для цього злочинці об'єднуються в організовані групи, які мають досить значну матеріальну базу. Працівники податкової міліції визначили, як працюватимуть у 2013 році. Це встановлення злочинних груп, діяльність яких направлена на конвертацію грошових коштів, протидія незаконному відшкодуванню ПДВ, оперативне супроводження процесів адміністрування цього податку, протидія розкраданню та легалізацію привласнених бюджетних коштів, отриманих за результатами тендерних процедур, виявлення та ліквідація незаконних виробництв підакцизних товарів, перекриття каналів їх контрабандного постачання в Україну, контроль за надходженням до місцевих бюджетів, відпрацювання інтернет-простору, де отримуються тіньові прибутки, відпрацювання імпортерів, підприємств, експортерів, компаній з управління активами, які виводять прибуток з-під оподаткування шляхом придбання неліквідних цінних паперів від офшорних компаній. На Тернопільщині збільшується кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. За минулий тиждень захворіло більше 3 тисяч людей. Протягом лютого лікарі прогнозують ріст захворюваності на ці недуги. До якого штаму грипу слід готуватися і як уберегти здоров'я – дивимось далі.
За словами начальника відділу епідеміології та санітарної охорони території Головного управління Держсанепідемслужби у Тернопільській області Марії Павєльєвої, з 27 січня до 3 лютого на Тернопіллі на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип захворіло більше 3000 осіб. Дійсно вже і з'являються випадки грипу, але хоча їх не надзвичайно, не так багато. Але є грип А, є грип Б, але крім того, є і циркуляція респіраторних, всяких там адено, пара грипів. Нагадаємо, що цього сезону в світі лютують 3 штами вірусу А і Б, 2 з них нові. Про епідемію грипу починають говорити про одночасному захворюванні великої кількості людей в одній країні. Тривалість епідемії грипу зазвичай складає від 3 до 6 тижнів. У період типової епідемії грипу хворіє до 15% основного населення. У тісних та закритих колективах захворюваність може сягнути 60%. Як ви лікуєтеся від грипу, щоб не захворіти? Що ви робите для того? Молоко і мед. І всякі профілактичні заходи. Тобто більше такими народними методами? Так, більше народними методами. А коли ви останній раз хворіли? Ну, десь, певно. Півроку назад, я знаю. Переважно так стараємося, щоб лікуватися. І ви ставитеся до щеплення? До щеплення? Ну, я думаю, що потрібно брати, бо тому що людина, я думаю, захищена. Переважно я лікую з народними методами. Якими саме? Малина, такі чаї для діток особливо, ромашка, липа. Таке. Дуже рідко звертаюся до лікарів. А коли ви останній раз хворіли, пам'ятаєте? Ні. Ви не хворієте? Ми, якщо чесно, минулого року почали з чоловіком купатися в зимних водах. І дітей теж. І цього року ми абсолютно не хворіли. Ви загартовані? Так, стараємося. Грип, він, скажімо, який насувається, ми передбачали циркуляцію 3 штамів вірусу. Це грип А, H1N1, Каліфорнія, грип А, H3N2 і грип Б, Вісконс. Тобто всі вони, скажімо так, є одинакові. Скажімо так, що хворіють всі люди, на грип можуть хворіти всі люди. Просто, перш за все, якщо людина хвора, треба обов'язково звертатися за медичною допомогою. Тому що люди, особливо з хронічними захворюваннями, для них страшний грип, тому що можуть бути ускладнення, відповідно, і дуже страшні ускладнення, і можуть приводити навіть і до летальних наслідків. Сприйнятливість населення до вірусів грипу залежить від 2 факторів – наявності імунітету до даного типу вірусу та профілактичних заходів. Загальну профілактику грипу треба починати задовго до холодної пори року. Вона полягає в загартуванні організму і підвищенні імунітету за допомогою вітамінів та імуностимулюючих препаратів. Лікарі також рекомендують обов'язково робити щеплення від грипу та попереджають, що найбільш вразливими до респіраторної інфекції та ускладнень від неї є малі діти та люди похилого віку. Як зауважує Марія Павєльєва, впродовж кінця 2012-го, початку 2013 року в області зробили щеплення від грипу більше 10 тисяч осіб. Проводяться в області і щеплення проти грипу. Вони є рекомендовані, тобто закуплялася вакцина як за кошти підприємств, організацій, як за власні кошти, так і були виділені кошти з держадміністрацій для щеплення осіб з груп ризику. Відомо, що грип страшний не сам по собі, а своїми ускладненнями. Тож лікарі наголошують, що за наявності загострення симптомів, зокрема таких як ускладнення дихання, хворі обов'язково повинні перебувати під пильним наглядом спеціалістів, ймовірно, і госпіталізуватися. У час урбанізації і розвитку інформаційних технологій ми часто забуваємо про першоджерела. Як зберегти національну творчість, розвивати народні ремесла, донести їх до майбутніх поколінь? Ці та інші питання обговорили під час Ради директорів Центрів народної творчості. Знаменно, що цьогоріч засідання відбулося у Тернополі. Тож нагородили переможці всеукраїнського конкурсу робіт клубних закладів у сільській місцевості. Октавіан Верстюк очолює будинок культури у своєму селі впродовж 35 років. У перемозі в конкурсі клубних закладів він завдячує своїй сім'ї. Адже його син – також керівник будинку культури, невістка й онук –
очолюють танцювальні колективи, а дружина – аматорський театр. Такі родини сьогодні – рідкість. Однак саме на них і тримається народне мистецтво в Україні. Звичайно, я не очікував. Це було дуже великою такою приємною несподіванкою, як для мене, так і взагалі для району, для області. І тим не менше, я щиро вдячний, перш за все, за цю перемогу, що ми здобули разом керівникам колективів будинку культури, учасникам аматорських колективів. Мої безпосередньо хочу подякувати своїй сім'ї, адже ми працюємо всі у цьому закладі. На засідання Ради центрів народної творчості з'їхалися директори цих установ зі всієї України, щоб затвердити програму заходів на поточний і наступний роки. Багато питань, які сьогодні піднімалися на Раді, виявляються притаманні не лише Тернопільщині, а всій Україні. І ми надіємося, що в процесі цієї роботи відбудуться, скажімо, якісь знайдено буде шляхи розвитку цих питань. У державній підтримці аматорське мистецтво програє професійному. Та попри те, що заклади культури, особливо у сільській місцевості, виживають майже на самому ентузіазмі небайдужих, народна творчість повинна розвиватися. Всі культурні проблеми в галузі культури – це проблеми всієї України. І тільки спільне вирішення, спільне, коли ми зустрічаємося, ми чуємо друг друга, один одного, ми можемо їх вирішити. Вони зразу, принаймні, не вирішуються, але коли ми будемо чути один одного, ми будемо розуміти, то є запитання у керівників закладів культури на місцях. І якщо є підтримка зверху з Міністерства культури, то ці всі питання, вони можуть бути вирішені, і ми це вже на собі відчули. Нині традиційне українське мистецтво найбільший поштовх для розвитку утримує у центрах народної творчості. Ці структури найважливіші у житті національної культури, вважає голова Ради директорів обласних центрів народної творчості України Феодосій Васечко. Народна творчість – це те, з чим людина в житті не зустрілася в силу багатьох різних причин. Але в неї до цього є талант, в неї до цього є покликання. І, виходячи з цього, наше завдання центрів народної творчості – сприяти в організації. У Тернополі стартував кастинг школярів на тернополезнавчу олімпіаду, фінал якої відбудеться 20 лютого. Близько 130 учнів загальноосвітніх шкіл обласного центру уже зареєструвалися для участі в ній, розповідає Світлана Лазорик. Відбірковий кастинг на олімпіаду проводитимуть щодня у формі співбесіди. Її учасники, десятикласники, щоправда, є серед них і молодші школярі. Мені сказала наша завучка Наталя Павлівна, що відбувається така олімпіада, запропонувала мені взяти участь, і я не відмовився. Ти готувався до неї? Так, мені дали відповідну літературу, в основному по історії Тернопілля, і я старався вивчати. Це стимулює учнів на знання Тернопільського краю і історії нашого рідного міста, це дуже важливо. Також почула про цю олімпіаду і захотіла прийти сюди, тому що я патріот України, дуже люблю своє рідне місто. Ну, і хотіла просто дізнатися, наскільки я знаю історію свого рідного міста Тернополя. На кастингу школярів очікують запитання на знання фактів з готовими варіантами відповідей, логічне мислення і творчі завдання. Зокрема, першого дня дітям пропонували протягом 2 хвилин провести екскурсію Тернополем. Усі питання стосуються обласного центру, розповідає директор Центру науково-освітніх інновацій та моніторингу, голова оргкомітету альтернативних олімпіад Микола Николин. Стосовно запитань, зміст їх буде щонайрізноманітніший. В нас є одна велика тема – місто Тернопіль. Але місто Тернопіль – це і його історія, це і його вулиці, це і його закутки, це і його люди, ну, скажімо, спортсмени, митці, навіть прості люди, які теж, прості тернополяни, які теж заслуговують на увагу. Тобто питання будуть стосуватися того, що нас оточує
або що оточувало тернополян упродовж багатьох років його життя. Фінальний етап Олімпіади відбудеться 20 лютого, на якому визначать трьох переможців. У фіналі планується 10 чоловік. Із них визначиться, ну, щонайменше, три суперфіналісти. І, очевидно, саме троє будуть нагороджені міським головою. Літопис УПА «Томи 20-21» репрезентували у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Книга містить показчики псевдонімів, прізвищ учасників визвольних змагань, географічних назв інституцій, а також списки авторів та друкованих матеріалів перших 19 томів. До видання увійшли унікальні слідчі матеріали Служби безпеки ОУН. Публікація цих документів відкриває багато невідомих фактів про добу визвольних змагань ОУН та УПА на Тернопільщині та спростовує ряд міфів, що досі тяжіють над історією діяльності Служби безпеки ОУН, стверджують упорядники. Це є свіжі документи з архівів і СБУ, і з державних архівів. І дуже приємно, що сьогодні такими справами займаються молоді люди. Якщо на початках незалежності ми пам'ятаємо наших прекрасних науковців Галину Стародубець, Олега Полянського, то сьогодні Тернопільщина може гордитися такими людьми, як Сергій Волянюк, як Святослав Липовецький, як Володя Бірчак, директор музею політв'язнів. Сьогодні наша молодь переймається, вивчає, і не тільки сама вивчає, а нас навчає, що, яку роль відіграв національно-визвольний рух в встановленні української держави. Об'єктивно представити боротьбу української повстанчої армії на наших теренах. Справа в тому, що ці збірники, які вийшли до цього часу, вже практично не охоплюють цієї території. Документи, звичайно, що вони більш об'єктивно висвітлюють цю картину військових дій, як проти різного роду окупантів, що німецьких, що радянських, що польських, які в нас тут також проводили свою військову діяльність. Зокрема, видання містить багато об'ємних матеріалів, в яких опубліковано ряд важливих і невідомих широкому загалу документів про життя та діяльність Степана Бандери і Романа Шухевича. Завдяки книзі можна уявити живі та невідомі образи керівників і організаторів, історію боротьби ОУН у 1930-1950-х роках. Наше видавництво «Літопис УПА» вже до 70-ї річниці від дня заснування Української повстанської армії видало вже понад 100 томів в різних чотирьох серіях. І до цієї річниці наше видавництво підготувало понад 10 книжок різного формату. Тут представлені нові серії до 70-ліття 19-ї, які був присвячений Буковинській окрузі. І пізніше ці 20-й і 21-й. Також в серії «Події люди» ми випустили ще 4 книжечки і також серії «Бібліотека» про молодіжні структури ОУН і відомого графіка, художника, підпільника, борця за волю України Ніла Хасевича. Упорядники сподіваються, що репрезентована книга знайде чимало вдячних читачів і допомагатиме, як у попередніх томах, доносити правду про боротьбу українських повстанців. Підпільний цех із виробництва м'ясних виробів у Підволочиському районі викрили співробітники ветеринарної міліції УМВС в області спільно з дільничими інспекторами райвідділу міліції та управлінням ветеринарної медицини району. Незаконний бізнес організував приватний підприємець із Тернополя. Як з'ясувалося, підприємство працювало без жодного необхідного дозвільного ветеринарного і санітарно-епідеміологічного документа. Його діяльність не була погоджена з жодною з контролюючих служб, внаслідок чого, звісно, не здійснювався контроль за безпечністю та якістю м'ясної продукції. У цеху працювало 4 людей. Двоє із них були працевлаштовані офіційно. На інших працівників власник підприємства не зміг надати ані трудової угоди, ані санітарної книжки. Приміщення, у якому розташувався цех, не відповідало вимогам ветеринарно-санітарного законодавства. Як бачите, цех працював в антисанітарних умовах, як такої уборки дезінфекції тут в кінці робочого дня ніхто не проводив. А
аби не світитися на Тернопільщині, м'ясну продукцію постачали на ринки Хмельниччини та Рівненщини. Асортимент виготовлених м'ясних виробів був різноманітний: ковбаси, печінкові паштети, копчені кури, м'ясні хлібці. В ході перевірки даного підприємства комісійно з обігу вилучено 350 кілограм м'ясної сировини на загальну суму 8,5 тисяч гривень. Дана сировина утилізована на Тернопільському заводі з виробництва м'яса кісткового борошна. За виявлені порушення горе-підприємця притягнуто до відповідальності за статтею 107 «Порушення ветеринарно-санітарних вимог Кодексу України про адміністративні правопорушення». Також вирішується питання щодо притягнення його до відповідальності ще за однією статтею цього ж кодексу – 164-ю «Порушення порядку провадження господарської діяльності». Приписом відділу ветеринарної міліції призупинено роботу підпільного цеху. З даного приводу проводиться перевірка працівниками Підволочиського районного відділу міліції. На сьогодні це всі новини. Гарного вам настрою і побачимось у наступних випусках вістей.